Ігри з м'ячем впливають на розвиток саморегуляції, і мимовільний, і довільний, так як вони розвивають швидкість переключення уваги, двосторонню координацію, також допомагають розвивати рівновагу. Для того, щоб грати з м'ячем, спочатку дитина має вміти тримати його двома руками, стоячи, якщо ми говоримо про ігри з м'ячем, руками. І ми вибираємо спочатку м'яч великого розміру, 20-40 см, м'який або дуже легкий, пляжний, надувний м'яч, який легко тримати і легко кидати. Ігри з м'ячем починаємо спочатку з двома руками. Це може бути дуже великий м'яч, якщо дитині складно його ловити, якщо він не важкий. Тут буде легко відпрацьовувати швидкість, так як його просто треба відпустити. І він повертається в руки, тут треба швидко його знову схопити, поки він не втік. І якщо дитині складно ще з координацією, їй дуже складно ще ловити менші м'ячі, ми спочатку ось цей захват. Коли дитина опановує заняття з таким м'ячем, можна обирати менший. І ми граємо з м'ячами меншого розміру. Вони можуть бути легкі, або для дітей, яким складно втримувати легкий м'яч, він постійно вискакує, їм треба відчути вагу, можна взяти більш важкий м'яч. Важкий – це більш баскетбольний, футбольний м'яч. Ось такі м'ячі ми використовуємо, коли граємо двома руками. І використовуємо ігри на вміння ловити, кидати. І граємо в м'яч по інструкції. Коли ми вже використовуємо м'яч для того, щоб вчитися кидати або ловити однією рукою, ми беремо такий м'яч, який буде зручно дитині захопити однією рукою. Це може бути такий м'ячик або менший для маленької дитини. Тобто дуже важливо, щоб вона під час навчання не відчувала такого фізичного дискомфорту, що вона не може його захопити. І м'яч має бути цікавим для дитини, для когось, хто дуже любить футбол. Це може бути спеціальний м'ячик з таким візерунком. Там для дітей, які люблять якісь мультики, це можуть бути м'ячі з зображенням їх улюблених героїв. Або улюблений колір просто. Обов'язково підтримуємо мотивацію у грі з дитиною. Після того, як потренувалися двома руками, чимось кидати в ціль однією рукою. Тут також буде корисно кидати в руку або в ціль, це невеликий кошик. Спочатку кошик може бути розташований дуже близько, поступово віддаляючи, я маю потрапити м'ячиком в кошик, потім він поступово на 10 см весь час віддаляється. Так ми тренуємо і ведучу руку, і іншу також. І коли ми вже потренувалися кидати і ловити м'яч двома руками, ми можемо переходити до наступного рівня. Це ми кидаємо однією рукою, він має прямо перед нами впасти, щоб набігти за ним. А ловимо ще двома, так легше, але ми вже тренуємо і окремо кожну руку також. І завжди тренуємо обидві руки спочатку, там 5 разів правою пробуємо, потім 5 разів лівою. Кидаємо м'яч однією рукою, ловимо двома. Це вже для таких м'ячиків, коли дитина може грати з м'ячем, який вона може втримати однією рукою. І не забуваємо про важливі рухи, це підкидання вгору. Тут ми також відпрацьовуємо рух голови вгору вниз. Так, і ми слідкуємо очима, даємо команду «дивись на м'яч». Так, ми можемо підкидати також однією рукою, ловити двома. Спочатку дійсно дитина може бігати за ним, в неї не виходить на місці його підкинути, він вправо, вліво, вперед тікає. Але поступово ми маємо навчити, що треба стояти на місці і зловити м'яч. Для цього можна взяти якийсь
коло, круг, щоб позначити, що саме на цьому місці ми зараз граємо. Навіть якщо дитина грає тільки великим м'ячем, їй складно ловити стрибунці, ми можемо грати в таку гру і з великим будь-яким м'ячем, який можна втримати двома руками і кинути його і зловити. В гру лови, відбивай. Дитина має орієнтуватись на мовлення в інструкцію лови або відбивай. І коли м'яч прилітає, вона це робить. Наприклад, ви кажете лови і кидайте м'яч, вона має його зловити. Відбивай і кидайте, вона має його відбити. Спочатку ми це робимо повільно, спочатку кажемо, потім кидаємо, і вона робить ту чи іншу команду, ловить або відбиває. А потім, коли це вже легко, ми вже під час того, як кинули, кажемо швидко лови або відбивай. І для того, щоб прискорювати цю гру, можна навіть користуватися командами там хлоп і оп. Якщо ви кажете хлоп, треба відбити, якщо оп, зловити. І ми змінюємо ці команди спочатку по черзі, щоб навчити дитину грати. Лови, відбивай, лови, відбивай. Потім можемо їх змінювати неочікувано, щоб якраз розвивати цю швидкість мислення, швидкість реакції. Там, наприклад, кажемо декілька разів лови, а потім відбивай. Ну, або користуємось командами хлоп і оп, зловити. Так, це дуже гарна гра на розвиток довільності уваги у відповідь на мовленнєву інструкцію. Так як дітям у школі, у підготовці до школи, треба багато орієнтуватись на те, що каже вчитель, і діяти по зразку. Ми вчимо в цій грі це робити легко, невимушено і прискорювати ці процеси. І говорячи про мотивацію, важливо, щоб дитина захопилась цією грою, вона побачила, що ця гра цікава для інших людей. Тому, коли ми пропонуємо пограти, спочатку можемо самі взяти м'яч, покидати його або побити ногою з позитивними емоціями. І дитина спостерігає за вами, вона спостерігає за вами емоціями і за тими фізичними діями, які ви робите, щоб вловити м'яч, його влучно відбити ногою або руками. Також це є навчальною частиною для дитини, коли вона може ці рухи поспостерігати з сторони. Тому ми, коли починаємо грати з дитиною, на початку ми можемо там поставити собі ціль, що сьогодні хочемо потренувати таку навичку, як бити м'яч ногою. Але якщо дитині це ще не цікаво, вона бере його в руки, вона хоче його кидати, то ми йдемо за інтересом дитини і можемо запропонувати свою гру пізніше. Також важливо, коли дитина хоче грати м'ячем однією рукою. Це може бути маленький або більший м'яч, якщо вона грає одним м'ячиком. Вона його намагається саме якоюсь однією стороною кидати, там правою завжди рукою, або бити там завжди правою чи лівою ногою. Ми теж дозволяємо це їй, тому що в цей період дошкільного віку визначається її провідна, її домінуюча рука і також нога. Тому вона має її тренувати і зрозуміти, якою рукою їй ця гра дається легше і в якій за допомогою якої руки вона може розвивати цю гру. Звичайно, не забуваємо про дворучну координацію, міжпівкульну взаємодію, тому ми пропонуємо ігри для двох рук. Ми граємо в гру «Кидати двома руками в одну ціль», щоб її розвивати. Тобто тут треба просто одночасно кинути два м'ячі в одну ціль. Це може бути якийсь великий кошик, навіть влітку це ваш басейн надувний, і дитина стоїть на якійсь відстані від цього басейну, від цього кошику і кидає одночасно. Якщо й легко, вона відходить далі і вчиться кидати одночасно в ціль. Поступово ціль також можна зменшувати до дрібніших кошиків, відерець і тому подібне.
Для дітей, яким ще складно ловити м'яч, спочатку це можуть бути м'які іграшки або сенсорні мішечки. Вони можуть бути більші. Їх розмір залежить від того, наскільки добре дитина вже навчилась ловити якісь предмети. Чим дитина краще ловить, тим мішечок може бути менший. І з ними ми також можемо відпрацьовувати навички. Ловити, кидати в ціль, кидати іншому гравцю. І ми завжди плануємо собі ускладнення для гри, не стоїмо на місці, якщо дитина вже добре ловить мішечок, коли ви ще тренуєте ці навички перед собою, ми також можемо кидати їй зліва, справа або трошки в сторону, щоб вона вчилася ловити з різних сторін. Звичайно, всі ці навички, ігри з м'ячем, вони повільно розвиваються і їх складно замотивувати дитину, але підбираючи цікавий матеріал, цікаві ігри для дитини, важливо робити такі заняття регулярними. Тільки якщо ми хоча б декілька разів на тиждень тренуємося з м'ячиками, хоча б по 15-20 хвилин, ці навички будуть зростати, і будуть зростати і уміння дитини, її якість уваги, її координація, її саморегуляція також. Коли ми на старті цього навчання навчаємо якісь нові грі або нові навички фізичні, кидати чи ловити м'яч, кидати в ціль, дитина може не розуміти цих рухів, і ми даємо їй тактильні і словесні підказки. Наприклад, ми даємо їй мішечок, і завжди, коли вона має кинути нам, ми кажемо «кидай». Тобто має бути конкретне слово, яке одне, воно завжди повторюється. «Кидай», «лови». І ми кажемо його чітко, один раз, повторюємо через декілька секунд, не заважаючи дитині почути і усвідомити це у своєму темпі, підкріплюючи це жестами. Так і тактильні або фізичні підказки – це коли ми даємо їй в ручки і за допомогою своїх рук її руки направляємо, щоб кинути або зловити мішечок чи маленький великий м'яч. Тому що якщо дитині буде занадто складно, і вона не зацікавиться цими іграми, і не зможе в цьому розвиватися, тому ми даємо певну кількість підказок, і коли в неї вже виходить краще, ми їх забираємо, звичайно, і даємо їй більше простору для самостійності, що важливо для нашої саморегуляції. Крім ігор для рук, ми також вчимося відбивати м'яч ногою. Цей процес також складний, відбувається в декілька етапів. Спочатку, для того, щоб вчитися відбивати ногою, дитина дійсно має вже вміти стояти декілька секунд на одній нозі. Тому ми граємо в такі ігри, коли дитина вчиться там, як цапля, як зайчик, як якась тваринка або пташка стояти на одній нозі, щоб вчитися переносити свою вагу на одну ногу і втримувати на ній рівновагу. Діти часто стоять так, що в них пальчики ніг дивляться в різні сторони, а п'яточки ближче. Для того, щоб стояти на одній нозі, ніжка має стояти рівно, пальці ноги вперед. І допомагаючи дитині стати на одну ногу, а іншою спробувати відбити м'яч, ми спочатку її тримаємо за дві руки. І тримаючи її за дві руки, її руки мають бути на рівні її плечей або грудей, не так, щоб вона висить на руках. Тоді вона трошки нахиляється вперед і вчиться втримувати рівновагу. Потім, коли вона вже легко відбиває м'яч, тримаючись за ваші дві руки, ви берете її за одну руку, тримаючи її, вона відбиває м'яч. І так ми міняємо ручки. То ми за праву ручку підтримуємо, то за ліву. І в кінці дитина навчається в цій рівновазі і може, стоячи самостійно, відбити м'яч. І коли вже дитина може стояти самостійно і відбивати м'яч, вона вже вчиться саме цій навичці, відбити його далі, відбити його в конкретну ціль, подати іншій людині. Але цей процес не відбувається швидко, тому важливо з молодшого віку, коли дитина навчилася ходити,
Вона стоїть, в неї є рівновага. Вчити її стояти на одній ніжці, вчити її відбивати м'ячик. І, звичайно, вона навчиться бити по м'ячу, якщо вона бачить, як в це грають інші діти, або якщо немає змоги такого дитячого колективу, вулиці, як це роблять її батьки, дорослі, щоб запросити дитину у гру, щоб її зацікавити. Вона має бачити, що дорослому це цікаво, і що вона теж може прийняти в цьому участь. І остання порада, коли дитина вже добре може відбивати м'яч на твердій поверхні, ми спочатку це починаємо вдома бажано, тому що вона має відчувати безпечне місце, що якщо вона впаде, вона не пораниться, сильно не вдариться. Звичайно, падіння – це нормально, ми реагуємо на це спокійно. Потім, коли в неї вже це виходить, вона хоче побігати за м'ячиком, ми переходимо і на вулицю, важливо грати і на рівних поверхнях, на траві, на піску. Таким чином різноманітнювати її гру. Наша рубрика «Відеопорад» є частиною проєкту «Невідкладна допомога сім'ям, які виховують дітей з синдромом Дауна». За підтримки Міжнародного фонду відродження та Євросоюзу у рамках гуманітарної ініціативи «Людяність та взаємодопомога».